Ну, а ми тепер поговоримо з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу» та політтехнологом, який займався передвиборчою кампанією партії Зеленського. Пане Микито, я вас вітаю. Я вас дякую, вітаю. Що завітали. Ну що, два місяці як працюєте, да? Монобільшість у вас велика, фракція велика. Звісно, що без тертя там не обходиться, ми це бачимо. Чи не здається вам, що дуже багато скандалів продукує монобільшість? Про що це говорить? Ви просто притираєтесь один до одного і далі буде спокійніше, ну коли звикнете, так? Чи праві ті експерти, які вже вам пророкують розпад монобільшості? Точно не праві, тому що там є декілька причин, зараз я на них коротко зупинюся. Перше, це те, що ми працювали в так званому турборежимі, зараз ми з нього потихенечку виходимо. А коли працюєш в такому режимі, там, окрім, я, якщо не помиляюсь, ми з вами, коли останнього разу зустрічалися, говорили про те, що, ну, звичайно, в такому плотному режимі, там є і комунікаційні збої, іноді не зовсім один одного ми розуміємо до кінця, так би мовити, і не всі нюанси певних законопроєктів розуміємо, і тому це потребує уточнення з колегами, з урядом, з Офісом Президента, хто, значить, відносно того, хто подавав який законопроект. Це один аспект. Другий аспект в тому, що, звичайно, коли в такій плотності ти напрацьовуєш законопроекти, дійсно, які країна дуже давно чекала, то у тебе і ну, кількість можливих там помилок, знову-таки, непорозумінь, суперечок, вона, звичайно, відповідає кількості тих законопроєктів. Ми за ці два місяці прийняли, якщо я не помиляюсь, більше 70 законопроєктів. Ну, тобто, з такою ефективністю парламент взагалі, не, ну, наскільки я пам'ятаю, ніколи не працював. Що стосується, значить, розмухування теми, що от нас чекає розкол, то, звичайно, що у цієї теми є інтересанти, тому що, ну, є вони партії... Вони є всередині вашої фракції, скажімо? Ні, в тому то і справа, ну, так що... Так складається таке враження. Ну, воно помилково, я зараз дуже просто поясню, чому. Тому що, якщо якась група депутатів вийде з фракції, то, звичайно, що ми будемо змушені розпочати коаліційні переговори, але це буде означати, що ті, хто вийдуть, ніколи в ту коаліцію не потраплять. Тобто вони, привіт, якщо я не передали. Вони просто лишаться всього. Вони лишаться комітетів, вони лишаться будь-якого впливу. Тому зацікавленості, ну, просто такої, знаєте, ну, не те, щоб матеріально, тому що там це ж не про гроші, це дійсно про політичну, політичну вагу, про політичний вплив. Там такої немає. А, звичайно, інтересанти, щоб ми якось там, значить, почали, значить, розколюватися. Є тому, що є, ну, просто ті, хто впряму виграють від того. Ну, це наші, так би мовити, запеклі опоненти, як з одного, так і з іншого боку. Ну, є, звичайно, ті, хто злюки, значить, розпочав би коаліційні переговори. Ну, до речі, в цьому немає нічого поганого, тому що, ну, це політичний процес. Люди зацікавлені. Я прикладом, на них не ображаюся за це. Вам відомо, що думає сам Володимир Зеленський про таке емоційно-скандальне тло роботи вашої монобільшості? От, розумієте, про що я? Конфлікти іноді бувають, ну, ледь не побутовими, так? Вони йдуть назовні, і дуже часто їх гасить особисто президент. Погодьтеся із силою свого рейтинга. От одного разу сяде пан Зеленський за стіл, подумає і скаже: хлопці, на що мені витрачати свій рейтинг задля того, щоб вас, ну, гасити за вами всі скандали? Подумає, та й розпусти Верховну Раду, ну, по-перше, менше, ніж за. По-перше, для цього немає законних, значить, причин на цілий рік. По-друге, за 10 місяців з'являться. 10 місяців, багато ще часу. А по-друге, я, оскільки ви слушно зауважили, що я є політтехнологом, я постійно вивчаю соціологію, і, ну, ми ж це бачимо, ми обговорюємо це з колегами і в Офісі Президента теж. Ми ж бачимо, що насправді те, що людей непокоїть, це аж ніяк ні оці дрібні штуки, які важливі для медіа, не для вас, тому що у вас серйозний канал, ви на це не ведетесь. А ті, хто живуть, ну, з хайпу, так би мовити. Так? А що дійсно, і з чим ми дійсно серйозно працюємо, це питання тарифів, щоб вони точно не, ми про це з вами говорили, не підвішувались, а краще, щоб були, знижувались тарифи. Це питання аграрної реформи, дуже непросте, тому що селяни зацікавлені, ми це бачимо в соціології, а містяни, ну, введені просто в оману політичними силами. Тобто, дійсно, людей цікавлять фундаментальні речі, які ми робимо. І сьогодні ми повернули незаконне збагачення, ну, тобто відповідальність за це
Ми, значить, почали потроху, значить, ну, подивимося, що скаже слідство, звичайно, але до пана Дубневича, з якого ми сняли на торканність, були запитання. Ну, про те, що ви зробили і ще плануєте зробити, ми з вами поговоримо, але буквально за кілька хвилин ми продовжимо розмову з Микитою Потураєвим. Розведення військ у Петрівському Луганської області знову відкладається. Про це сьогодні на брифінгу в Києві заявив міністр оборони України Андрій Загороднюк. Причина проста. На цій ділянці фронту немає тиші протягом 7 днів. Бойовики не припинили обстрілів. Я нагадаю, остання умова для проведення зустрічі в нормандському форматі після тих, що вже виконані українською стороною. А саме письмової фіксації формули Штайнмайєра розведення військ у Станиці Луганській та Золотому. Залишається лише Петрівське. Попередньо датою проведення нормандського формату називали 15 листопада. Можливо, тепер зустріч відбудеться іще пізніше. Ми продовжимо розмову з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу» та політтехнологом, який займався передвиборчою кампанією президента Зеленського. Пане Микито, ну дивіться, кожний крок президента та й загалом владної команди з намагання якось врегулювати ситуацію на Донбасі, він зіштовхується з хвилями протестів. Нема, це, ну, як це не стале таке число виходить на ці акції, не суспільна більшість, так би мовити, так? Але це ті десятки тисяч людей, які точно вже ніколи не стануть симпатиками Зеленського. Ну от погодьтеся. Наступну свою акцію вони планують на день річниці початку Майдану, 21 листопада. Наскільки це небезпечно для влади, як ви відноситесь до цих хвиль протесту? І, ну, є вони загрозою для Зеленського чи ні? Ми відносимось до цього з розумінням. Ми не вбачаємо цьому загрози. Ви бачите, що, значить, брами на Банковій жодного разу не зачинялися. Люди приходять, протестують, висловлюють свою думку. Вони на неї мають право. Значить, переважна більшість суспільства, я переконаний, бачить, що важко, але процес припинення вогню і розведення сил у Золотому відбувся, і там все нормально. Зараз, вибачте, в Станиці Луганській, зараз на черзі Золоте, і будемо сподіватися, що все буде нормально. Далі буде Петрівське, далі, дай Боже, буде саміт у нормандському форматі, де нарешті ми зможемо почути не в якихось там переказах, а просто, ну, пряму позицію російської сторони, і подивимось, наскільки це загрозливо, або навпаки, можливо, дійсно там є якась надія на деескалацію конфлікту для України, чого, звичайно, ми всі бажали би, але не ціною, звичайно, там фатальних і ризикованих для нас поступок. Ну, цього не буде точно. Подивимось. Почули, зрозуміло. Цього тижня, якщо про протести, знову протестували аграрії під Верховною Радою, так, і вони вимагали зупинити земельну реформу у тому вигляді, якому пропонує уряд. Ну, такі акції можуть зупинити просування земельної реформи чи ні? Ми постійно, тут я кажу ми, тому що я входжу в групу, яка займається від парламенту комунікаціями цієї реформи. Мої колеги постійно зустрічаються із аграріями. Я хочу зазначити, що вже почалися акції, коли приїздять власники паїв і кажуть, ні, давайте реформу. Ми хочемо врешті-решт отримати право свою землю, якщо не продати, то здати її за нормальні гроші в оренду, тобто підвищити оренді ставки. А вони можуть взятися лише з ринку. Коли земля потрапить на ринок, ринок покаже справедливу, значно більш високу ціну, і люди зможуть отримувати вже достойну платню. Так що, знову-таки, це зіткнення різних поглядів, за якими стоять різні економічні інтереси. В цьому немає нічого кримінального. І наше завдання, як влади, владнати, як то кажуть, інтереси владнати всіх зацікавлених. Владнати яким шляхом? Ну, якщо є ось такі полярні думки, так, є різні групи впливу, зрозуміло. Можливо, референдум все ж таки потрібно проводити? Я вважаю, що затія з референдумом дуже і дуже невдала, і вона дуже і дуже політична, тому що це приватна власність людей. Вона у них, їм держава віддала в 90-ті роки. Про що референдум? Це так, знаєте, давайте зараз проведемо референдум, чи може не відібрати у нас у всіх приватизовані в 90-ті роки квартири. Що ми робимо? Це божевілля. Це у людей власність, тільки їх позбавили можливості, ну, її можливо, власно як запитати? Можна запитати, відкритий ринок зараз чи за 5 років, слухайте, наприклад? Ми бачили в останньому дослідженні, я на нього навіть посилався, коли диспутував з Юлією Володимирівною Тимошенко прямо з трибуни, значить, в Раді.
питання, ви, значить, за зняття мораторію? Ні, значить, за те, щоб він був продовжений. А ви за те, щоб власники паїв отримали вільне право, значить, купляти, продавати землю, і щоб фермери отримали таке право? Та ж сама, там 70, там 70. Тут за мораторій, тут за те, щоб люди отримали право. То уявіть собі, ми виходимо на референдум з такими двома запитаннями. Отримуємо 70 там, 70 там. І що ми далі з цим робимо? Ні, це потрібно розв'язувати. Про це говорить соціологія, саме про ось такі цифри, що люди дуже суперечливо відповідають на питання про ринок землі, дивлячись від того, як ставлять їм питання, які питання задають. Тому що, на жаль, на цьому маніпулювали руками. Я вам дуже дякую за цю розмову. Микита Потараєв, депутат від «Слуги народу», відповідав на мої питання.